Можемо перенестися на Херсонщину, адже на звільнених територіях цієї області немає проблем ані з водою, ані з продуктами харчування. Про таке «Укрінформу» повідомив перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. За його словами, у регіоні зараз немає проблем з гуманітарним забезпеченням. Люди навіть говорять про надмірне забезпечення. Наразі Херсонщина готується до звільнення Лівобережжя. Соболевський зазначив, що ворог по собі лишає пограбовані і зруйновані населені пункти. Тому після деокупації на Україну чекає багато роботи, яка на правому березі вже проведена. Всі процеси життя налагоджені. І маємо можливість поспілкуватися з Олександром Прокудіним, головою Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас у цій порі. Вітаю, студія. Ну, якою є ситуація на тепер щодо обстрілів? Адже знаємо, що Херсонщина потерпає через обстріли. Які території області найбільше, можливо, постраждали? На сьогодні, напередодні Дня захисту дітей, російські терористи поранили малу дитину. Трьохрічна жителька Широкої Балки знаходилась вдома, коли по її будинку вдарила російська артилерія. Дівчинку у стані середньої тяжкості шпиталізували до обласної дитячої лікарні. В неї закрита черепно-мозгова травма, поранення потилиці. Їй не надали вже всю необхідну допомогу. Нині дівчинка знаходиться в лікарні, життю нічого не загрожує. Також через російський обстріл Велетенського, це Білозерська громада, постраждав 30-річний чоловік, також з пораненням голови його шпиталізували. Росіяни гатили і по Олександрівці, і по селу Садове, там без постраждалих. І вже вкотре били і по Херсону, внаслідок чого пошкоджено дах житлового будинку. Розкажіть, чим б'ють? Чи зафіксовані, наприклад, факти застосування ворожої авіації і керованих авіаційних бомб по прикордонних територіях? Б'ють всім. Так, російська авіація постійно кошмарить населені пункти, що знаходяться вздовж Дніпра. Найгірша ситуація з атаками, як ви сказали, керованими авіабомбами. Це у Куземисі, Береславі, Казацькому, Веселому. Ну і та інших прилеглих до річки населених пунктах. Найстрашніше, що багато кілограмові бомби російська армія скидає на голови цивільних, мирних людей та на цивільну інфраструктуру. Що в області з питання енергозабезпечення? Чи були, скажімо, аварійні відключення електроенергії? Якщо так, то чи, по-перше, вже відновлено його і чи встановлені причини? Ну, на сьогодні електропостачання відновлено у 175 населених пунктах з 228. Це 88,5% від загальної кількості людей підключені. Тільки протягом травня 14 населених пунктів було підключено. Аварійні відновлені роботи тривають згідно графіку. Ремонт пошкоджених мереж значно, звичайно, ускладують постійні обстріли та замінованість території. Нерідкі такі випадки, що енергетикам доводиться по декілька разів підключати до мережі один населений пункт. Адже нещодавно відремонтовану мережу встигли знову пошкодити росіяни. Через нещодавні обстріли світло зникло у 6 населених пунктах Херсонського району та 2 Береславського. Зараз енергетики докладають максимум зусиль, аби повернути світло до оселі жителів Херсонщини. Ви на початку нашої з вами розмови говорили про постраждалих, зокрема і дітей. І тут логічне питання, на вашу думку, що можна зробити для того, аби знизити ризик для населення від ворожих артилерійських ударів? Що вже робиться? Чи допомагає при цьому евакуація? Чи закликаєте ви нині досі евакуюватися з того регіону? Ну, для того, щоб Херсонщину не обстрілювали росіяни, то їх треба вигнати з правого, з лівого берега і з України загалом. Нині Херсонщина постійно обстрілюється усіма можливими видами зброї. А поки ЗСУ наближають нашу перемогу і очищають наші землі, людям потрібно бути обачним. Да, йдеться і за евакуацію, перш за все, з населених пунктів, які найближче до лінії розмежування. Наприклад, за минулу добу 68 людей евакуйовано, серед них 7 дітей.
Загалом, взагалі, після деокупації вже 21,5 тисячі людей евакуйовано. 2600 дітей, близько 300 маломобільних осіб. Ще один напрямок щодо безпеки – це встановлення вуличних укриттів. Вони зараз розміщуються найбільш таких ближчих до скупчення людей місць, де можна швидко сховатися і бути захищеним від уламків. Також використовуються сховища, бомбосховища, найпростіше укриття. Зараз Херсонська область вся працює над цим, завершуються ремонтні роботи, встановлюються такі укриття, як і мобільні, таких зараз 103 вже на території Херсонщини. І робота триває. Пане Олександре, дякуємо вам за вашу роботу і за те, що періодично долучаєтеся до нашого ефіру з оновленою інформацією. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.